французьким подарунком виходить на сцену Богдан Виговський. Богдане, ти де? Ага. А що ж це за подарунок? Ти нам подаруєш свій акордеон? Він французький? Він не тільки французький. Це інструмент, який люблять всі романтики та всі закохані. А, ну як романтики та закохані, то нам прямий шлях у Францію. О, парі. Ну що ж, насолоджуйтесь, будь ласка. Сюрецьке лето, рісом, дарі, нічну сну.